У межах президентського проєкту Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатті триває масштабна розбудова дорожньої інфраструктури. Протягом 2021 року фахівці відремонтували 243 кілометри автошляхів міжнародного, національного, регіонального та територіального значення. Зокрема, понад 222 кілометри вже увели в експлуатацію. Завдяки цьому місцеві жителі та гості краю можуть подорожувати комфортно і безпечно відновленими маршрутами. За інформацією Служби автомобільних доріг у Закарпатській області, у 2022 році у регіоні планують відремонтувати ще 245 кілометрів автомобільних доріг.